Одеса, вулиця Пастера. Ось у цьому будинку за сучасним номером 52 в 1893 році, вийшовши відставку з військової медичної служби, оселився Іван Мітрофанович Луценко. І справедливості заради, цей відрізочок вулиці, хоч коротенький, варто було б назвати його ім'ям видатного українського діяча, публіциста, письменника, борця за українську державність. От перед вами його меморіальна дошка. Єдине, про що ми можемо жалкувати, що на цій дошці не знайшлося місця одному слову. Слову, яке слід додати до лікаря, бо Луценко був видатним лікарем-гомеопатом. Луценко був активним членом товариства «Просвіта», головною метою якого було встановлення української державності, боротьба за українську мову. В цьому ж будинку, бачите, жили видатні українські письменники, лікарі, до речі, батько і син Липи. Поселився ж у цьому будинку, Іван Мітрофанович майже відразу почав приватну гомеопатичну практику. А через рік, у 1884 році, обирається головою Одеського товариства послідовників гомеопатії. Він брав активну участь у створенні гомеопатичної амбулаторії при гомеопатичній аптеці. На загал Іван Мітрофанович дуже багато зробив для української гомеопатії. Так, у 1903-1904 році він був упорядником єдиного тоді гомеопатичного часопису «Вісник гомеопатичної медицини». Він переклав з англійської дуже відому гомеопатам книжку професора Фарінгтона. Гомеопатам часто закидають, що її займаються або вибагливі паньонки, або тендітні чоловіки. На прикладі Луценка ми можемо побачити, що це зовсім не так. Справжній офіцер, справжній вояка, справжній український чоловік. Іван Мітрофанович залишився вірним своїм ідеалам, своїм принципам і закінчив своє життя у боротьбі, у бою з більшовиками. У мене все. Любіть українське, любіть гомеопатію. На все добре.